16 червня на Майдані Палацу культури «Північний» для працівників комбінату та мешканців Тернівського району пройшла святкова розважальна програма, присвячена Дню працівників металургійної та гірничодобувної промисловості. Кожен міг взяти участь в атракціонах, майстер-класах, програмі «Разом танцюємо сальсу» та у відкритому турнірі з армспорту. 36 років на комбінаті. Зараз я почетний пенсіонер Сівгока. Вот, связывает меня с Сівгоком вся моя жизнь. В нашей семье больше 150 лет ветеранов, которые проработали на Сівгоке. Наш Сівгок – это большая семья. Не только династии, а семьи и будущие сівгоковцы. И вот сегодня на празднике мы видим, что на праздник пришли семьями. И жители района, и работники комбината, и ветераны, и все-все подрядные организации. Потому что этот праздник для людей. Это праздник, который компания «Мединвест» и администрация «Правком» дарит нашим работникам. Ведь сівгоковцев бывших не бывает. Все сівгоковцы – это члены нашей большой дружной семьи. С днем горняка и металлурга, дорогие сівгоковцы! Пришли посмотреть, потанцевать, отдохнуть. Все хорошо, все отлично. Погода, конечно, очень жарко. Ну а так, в принципе, все хорошо. Позитивні емоції глядачам подарували творчі колективи Палацу культури «Північний». Розважили малечу, клоуни та міми. А переможці численних конкурсів отримали неабиякий подарунок – квитки на концерт рок-гурту «Океан Ельзи». Фіналом свята став виступ зірок української естради Валерії Симулик та гурту «Авіатор».